Вітаю всіх, хто нас дивиться. Участь українців у розбудові Російської імперії. Це тема сьогоднішньої нашої програми. В нас тут гість Микола Бармак, доктор історичних наук. Вітаю вас. Вітаю. Отже, ми продовжуємо цю тему. У минулій програмі ми про це вже говорили. І сьогодні говоримо про іншу постать. Це Олександр Безбородько, який виходить з гетьманської родини і був успішним реформатором в тодішній російській імперії. Отже, з гетьманської родини, давайте уточнимо, тобто, з якої родини, яку освіту отримав? Я хотів би перш за все сказати, що це 18 століття активних реформ, які проводив і Петро І, і Катерина ІІ, які змінили обличчя Російської імперії, і українці доклалися до цього дуже багато. Ось на прикладі Олександра Безбородька я хотів показати, як провінційний чиновник за 24 роки зміг досягнути усіх немислових висот у Російській імперії і отримати і полковника, і генерал-майора, і таємного радника, графа, сенатора, світлішого князя. І нарешті він стає найвищим керівником Російської імперії після імператора, тобто канцлером Російської імперії. Всі чини, всі верховні чини, які можна було. І для мене особисто Олександр Безбородько є певним прикладом, як чиновник може досягати своїх успіхів. І, напевно, частина сучасних чиновників досягають успіху саме за тими критеріями, за тими якимись правилами, до яких ішов і Олександр Безбородько. Його тато був вихідцем із тих козацької старшини, яка дуже недавно вибилася в люди, із козацтва в Гетьманщині в середині 18 століття. Народився він у 1747 році в Глухові. І батько дійшов до генерального писаря, але завдяки хорошим знайомствам він мав дуже гарну кар'єру. Завдяки тому, що він дуже в хороших стосунках був з малоросійським князем Борятинським, а потім з його наступником графом Румянцевим. І навіть дійшло до скандалу, що тата піймали на тому, що торгував посадами. Ну, сьогодні такого немає, але тоді це було характерно, коли продавали посади, ту чи іншу посаду. І скандал був дуже великий, але потім тихенько зам'яли цей скандал, і через 2 роки він пішов у відставку у чині генерального судді. Тобто це була така серйозна корумпована система Гетьманщини, яка перетворилася на середину 18 століття. І зрозуміло, що в такій родині не можна було не побачити хорошої кар'єри для Олександра, і він був приречений на успішну кар'єру, він закінчує Києво-Могилянську академію, і зразу президент Малоросійської колегії Румянцев бере його до себе на службу, де він починає свою кар'єрну службу, і він там відрізняється багатьма речами, але найбільше вразило Румянцева 2 його речі. Це надзвичайна пам'ять. Він міг на пам'ять згадати будь-якого чиновника, який там десь призначений Богом забуту якусь фортецю. А друге – це його колосальна величезна працьовитість. Він міг жертвувати навіть особистим часом лише заради кар'єри. Я взагалі так би сказав, що всі часи є ті, хто вміють видавати накази, але дуже мало людей, які б, скажімо, виконували ці накази. І тут Безбородько вписався в цю систему і дуже швидко починає рухатися біля Румянцева, починає рухатись по кар'єрній лінії. Біля Румянцева він виконує безліч рутинної роботи, він його бере навіть і під час російсько-турецької війни 68-74 років 18 століття. І там він навіть приймає участь у 3 битвах і отримує чин київського козацького полковника. Але найбільше він все ж таки прославляється тим, що він завідує делікатною справою, він задобрює ворожих послів цінними подарунками під час оцих різних переговорів і під час укладення миру він зіграв дуже важливу роль у укладанні цих мирних угод у цій війні, російсько-турецькій війні. Ну, ви сказали, що дві його особливості – працьовитість і пам'ять, але тут ще і проявляється так між рядками, що він був хорошим дипломатом, ви кажете, задобрює. Тобто, прекрасним дипломатом, і цю рису його дипломатично пізніше Катерина ІІ використає. Так от, саме
саме безпосередньо Рум'янцев для того, щоб розставити своїх людей біля імператриці, яка набирала своєї ваги, Катерина II, яка прийшла до влади, він пропонує їй своїх найкращих вихованців, він пропонує такого красунчика Петра Завадовського на службу до Катерини II і представляє Олександра Безбородька. Петро Завадовський був дуже гарним і стає зразу ж фаворитом Катерини II, але його кар'єра стрімко зросла і дуже стрімко опустилася донизу. А ось кар'єра Олександра Безбородька все ж таки стала дуже ефективною і успішною. Він фактично її завойовує своїм розумом, своїми здібностями. І за дуже короткий період він стає її особистим секретарем. Сталося це так. Наскільки це на той час була велика посада? І тоді, і сьогодні, той, хто має доступ і контролює доступ до найвищої особи, той може вирішувати дуже питань багато. Сталося це все так під час одного із прийомів. Помічники Катерини II не могли згадати один закон. А цей не тільки згадав, а він ще його процитував. І в цій роботі Катерина побачила, що цій людині можна довіряти. І більше того, вона дала йому можливість, що він доповідав і справи Сенату, Синоду, іноземної колегії, тобто найбільш делікатні питання, всі це взяв до себе Олександр Безбородько, він у всьому цьому розбирався. І зрозуміло, що дуже було важливо, хто подасть який документ імператриці, як він його подасть, як прокоментує, як він скаже. І фактично Безбородько стає отою єдиною ланкою між бюрократичною системою всіх інших і найвищою обраною особою імператрицею. Тобто він мав повсякденний цілодобовий доступ до імператриці, ну так як і сьогодні, ті, хто мають доступ до губернатора, до президента, до голови Верховної Ради, то, напевно, вони мають якісь певні і свої вигоди. Але це дало йому можливість не просто зупинитися, а далі рости. Він вивчає мови – італійську, французьку, німецьку мову вивчає. Він далі є корисним двору. Більше того, що імператриця, побачивши його оцей дипломатичний хист, вона його кидає на дипломатичний фронт, і вона його призначає в чині генерал-майора до колегії іноземних справ як уповноважена для всіх іноземних переговорів. Це відбулося в 1780 році. І, зокрема, Безбородько отримує, ну, звичайно, він отримує багато маєтків, багато кріпаків, і він дуже багато приклав на укладення дуже хороших, добрих стосунків із австрійським імператором Йосипом II. Йосип II приїжджає сюди в Україну, тобто фактично в Російську імперію. Він його тут приймає, навіть так приймає, що той йому титул пізніше дарує, титул графа Священної Римської імперії Безбородько. А Безбородько робить йому такі прийоми, які, в принципі, немислимі, скажімо, для того часного світу. Він робить на Дніпрі, на галерах, він робить якийсь такий прогулку, вояж. Правда, в цей час сталася трошечки така оказія, погода трошки помінялася, і мало там не загинули, і йому прийшлося там навіть спасати ту галеру, на якій їхала імператриця. Хоча це ж пізніше. Але це теж всім запам'яталося. Але імператриця потім використала оці особисті стосунки, в тому числі і Безбородька з Йосипом II, для вирішення потім інших дипломатичних справ, зокрема, як вони будуть пізніше ділити Річ Посполиту, то ось ці особисті стосунки, вони грають дуже багато такого значення. Отже, він був успішним реформатором. В яких питаннях був успішним реформатором? Він був успішним, він, по-перше, великий дипломат. Він дуже багато приклав зусиль, і зараз, може, часу немає, але зусиль для вирішення усіх воєнних дій, точніше, вирішення їх на користь Російської імперії, ведення оцих різних російсько-турецьких воєн, завдяки яким Крим був приєднаний до Російської імперії. Відійшов. Тобто він до цього найбільше долучився? Найбільше він до Крим цього долучився. Історія, він, яка постійно у нас є актуальною, так, для України. І виявляється, українець долучився, так, до того, що вона приєдналася до того, що внаслідок війни, наприклад, була підтриманий козацького флоту і так далі, була взята і фортеця Очаків, і багато інших таких подій, які пов'язані із переходом тої території, де зараз сьогодні є Одеса. Взагалі, він був дуже хорошим дипломатом. Мені, знаєте, за що сподобалося? Вірніше, я побачив таку особливість і рису, коли він поводив себе точно так само, як себе сьогодні поводить, скажімо, Росія, коли він просто приїхав, і це було в... Зараз...
це було під час оцих різноманітних воєнних дій. І він просто туркам сказав, а що ви від нас хочете? Якщо ви хочете війну, то ви будете мати війну, якщо ви хочете миру, то, будь ласка, будете мати мир. Він пробував їх провокувати, він пробував їх десь переконати. А ще було дуже, дуже те важливе, що Безбородько мав дуже хорошу розвідку, і ця розвідка доповідала все про те, що відбувається, скажімо, в турецькому таборі, і він дуже гарно володів інформацією. Але Безбородько себе показав не тільки як реформатор в міжнародних справах, він себе показав і як реформатор у внутрішніх справах. Йому прийшлося займатися такою важливою справою, як розбудовою пошти. Здавалося, сьогодні це смішно, але в той час для того, щоб приймати, не просто приймати рішення, щоб їх виконувати, їх треба було десь доставити до місць, а доріг, поштових станцій. Не була розбудована ця система. То завдяки цьому він створив модерну, на той час, модерну систему зв'язку, відповідно, і завдяки цьому, яка в багатьох моментах збереглась по сьогоднішній день. Він був долучений до створення паперових грошей, які Катерина вводить. Він був долучений, зокрема, Катериною, на знищення греко-католицької церкви, уніатської церкви. Після трьох поділів Польщі перед Російською імперією стала проблема оцієї уніатської церкви, як її знищити. Так от саме безпосередньо Безбородько ліквідовував уніатську церкву і передавав її майно православним. Це була позиція Безбородька. Він себе проявив і як історик, він писав. Але все це робилося, як, скажімо, на інтереси і на догоду імперським інтересам. Він дуже багато доклався на того, щоб здійснити ось ці події другого і третього поділу Польщі. Навіть те, що він активно консультувався, займався розробкою операцій. Це сьогодні це видається, що це було так просто другий, третій, це взяли сусіди і розділили державу. А це була дуже серйозна змова між сусідами, яка дуже ретельно готувалася, і проти цього виступала опозиція, але вони змогли з цим скористатися і ліквідувати Річ Посполиту як державу. Це була дуже велика подія. А якісь казуси, якісь, скажімо, захоплення його, про, скажімо, які говорять про нього як про людину, не тільки як про успішного чиновника, збереглися в історії? Звичайно, цікава людина. Ну, по-перше, він зразу його сприймали як вискочку. Він міг прийти десь при дворі, десь добре не одягнутий, десь панчохи спали, парик падав, з нього трошки сміялися, але певно заздрили, бо боялися і сміялися. Він страшенно боявся тараканів, збереглася відомість про те, що він побачив таракана і без парика бігав там по палацу, і це викликало серйозне, скажімо, там занепокоєння і нерозуміння, як можна боятися таракана. Він в побуті був дуже багатою людиною, але дуже щедрою. Він не одружився, він прожив всього 52 роки. Дуже хороші в нього маєтки були, в нього була дуже гарна колекція картин, він робив дуже великі прийоми, бали. Але сімейне життя не склалося. Він дуже любив жінок і дуже любив карти. В карти йому не везло, він дуже багато програвав. А от з жінками були кращі успіхи, хоча не одружився. Він дуже любив тих дівчат, жінок, які там співали в Петербурзі. Любив відвідувати будинки непристойності, і в цих будинках часто залишався на кілька днів, а може й на більше. Але обов'язково в понеділок зранку його брали, звідти витягали, обливали холодною водою, і він зранку вже стояв в імператриці і доповідав її про всі справи, які були в імперії. І ще так перед програмою ми з вами говорили, що виявляється, українці долучилися до такої справи, як своєрідна асиміляція тодішнього чиновництва верхівки Російської імперії. Да, це сталося тому, що на середину 18 століття, особливо з приходом імператриці Катерини II, вона міняє дворянський стан. Вони за Петра І їх били, так зване порате покоління, а вони вже отримують пільги, і вони дуже стають привілейованою частиною суспільства, на яке опирається Катерина ІІ. І для української козацької старшини Гетьманщини, яка взяла в ході визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького дуже багато майна бувшої польської шляхти, для них стояло найважливіше завдання – це легалізувати цю
це майно. І російська влада обіцяла легалізувати це майно. І оцей величезний притік Розумовських, Безбородьків, Гудовичів, Заводовських, Трощинських, він змінив ментальну основу російського дворянства середини 18 століття. Вони із оцієї німецької, німці виходять вже на другий план, а на першу сторону виходять талановиті українці, і фактично російська еліта поступово стає слов'янською елітою. Це теж дуже цікавий момент, тому що практично у всіх, в більшості родів російського дворянства можна знайти українське коріння. Гаразд, дякую вам за цікаву розповідь, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!